ти там? Тихо, тихо, ти хто? Даже підсаку візьму. Слухайте, така покльовка, такий відстріл. Да ладно. Друзі, а в нас перший підлящик. Поки що маленький, але це вже перший сопливий натяк на те, що рибка в нас почала збиратися. Не знаю, чи це так ліквідик спрацював, чи просто співпало, але ну, це прям дуже цікаво. Тихо, тихо, тихо.